Всем привет, добро пожаловать на мой канал. У меня гость Маша. Всем привет. И сегодня мы хотим для вас снять по типу что-то популярного видео мукбанг и просто покушать сладкой мигины. Это новинка в Украине, на Украине, я не знаю, как правильно. В общем, появилась у нас новинка сладкая мигина со вкусом... Боже, бананы со вкусом клубники. Есть разновидности, что там есть с курицей, с грибами, там, в общем, соленая, сладкая. Теперь вот сладкая, собственно говоря. Это все будем заправлять молоком, пить колу, болтать, рассказывать вам сплетни, немножко поговорим о ТМПУ и немного поговорим о СМПУ. Новые упаковочки, вот такие вот приправки здесь. Лапша как была, так и осталась, не изменилась. Вот знаешь, в детстве у тебя была? Да, была, мы ели ее сухой, мы никогда не замачивали. Да. Школы шли, покупали по 3-4 пачки, просто ели. Боже. Боже, как это, блин, как смешно смотрится в кадре. Сейчас молока не хватит. Думаешь, нормально молоко? Не знаю. Знаешь, самый популярный вопрос, как там было на проекте? Сложно. Как изменилась ли твоя жизнь после проекта? Ні, насправді помінялося, тому що, ну, у мене до проекту я не скаржилася була. Ну, хоча ні. Те, що я бігала продавцем-консультантом, да. По 12 годин, день у день. Сусіди у нас там сюди. Так, да. Ну, в принципі, помінялося. Не можу сказати, що я відчуваю великий ривок. Можливо, за те, що тут мало працюю, якби більше працювати. Ну, реклама по бартеру в Інстаграмі. Ну, по бартеру, так. Да. Ну, живемо все по бартеру, ребята. Наше діло. У нас, мені здається, в наших в ТМПУ, у нас, типу, є вся фішка, що ми навіть коли в транспорт заходимо, або стоїмо десь в черзі, а можна по бартеру. Вот. Так само, знаєш, підстригтися, татухи б'ю собі по бартеру. Да? Так, хороший мастер є в Києві? Є. А що я хочу? Бо... Що, реклама этого, да. Вот это я мастера? Я знаю кого. Мені Юра казав. Кажу. Я ему сказала. Кто такой Юра? Юра, ты его можешь знать, это значит тоже. Бачите, ты всех знаешь. Боже, я всех знаю, но никого не знаю. Ты можешь всех знать. Він, ось мене він забуває, ось, якщо бачиш, це його роботи. Він каже, що він помітив, що в тебе є партаки. Где? На животі. Він сказав, що в мене на животі партак. Він каже, що може тобі пробити за рекламу в Інстаграмі. Ты расскажи что-то про проект, как там было. Значит так, у нас на проекте было здорово, все дружили, знаешь, смешно, правда? Нет, на самом деле, с самого первого дня, как меня обидели, я обиделась на всех, как Литвин меня там оскорбила, так я и поняла, что если не быть сукой и тварью, блин, ну да, ну в принципе так и есть, то и не бить всем там морды, то будут издеваться. Тем более в моем положении, когда я не такая, как все. И если честно, я в жизни вообще не такая хорошая, милая, ласковая, тихая. У нас на проекті цього сильно вставляли, ми постійно тебе згадували, і Ірочку Ро, і Юрічка Мо, твоє колісо, да, да. Просто... і Лімурчик, він постійно, він навіть коли виходив, ми з ним були в номінації, він коли що, він зробив колісо. Да, мені хто це розказував. Да, він зробив твою честь, твоє колісо, тому що це наш надихало. Це ж ніхто не вставив, да? Ну, ні, колісо вроді би вставили, і ходку Ірочки Ро вставили, а так сильно про те, що ми типу, про вас постійно говорили, і ми просили, щоб вас запросили, то типу, це не вставляли. Ти взагалі як-то новий канал обозлив. На меня, он меня нигде перестал, ну, пару раз публиковал у себя где-то на Инстаграме, а потом они просто как-то залупились, то ли еще что-то им не понравилось, и они вот это вот ко мне как-то неровно дышат, типа, знаешь, обходят стороной. Вот мне, знаешь, я чего чекала, чтобы запостила нашу с тобой фотографию, ну, чему постоянно постят там, например, Дашу, Мишу, да, це ну, там третій, четвертий сезон. А я вже, знаєш, думала, окей, мої фотки не постять, можливо, вони їм не подобаються. На фотографії там, де ми разом, там, де ми в роботі, могли запостити.
І це реально це обідно, тому що всяких там постать, а у мене всяких самвелов, да, вот этих вот, которые прям в камеру не влазят своим красивым телом. Я почувствовал себя, что я Ванга, короче, пророк Самвел первый. Гадание на руках, на шарах. Просто Самвела в каждом испытании всегда хвалили, всегда он такой классный. Костромичева там чуть ли ему жопу не подлизывала. И я такая, типа, ну, ребят, ну, видно же, что кто тут победитель. На самом деле, хочется всех обсудить, но мы собрались здесь ради тебя, меня, разумеется, зачем нам все, если есть мы. И, ну, расскажи, с кем ты общаешься после ТМПУ, господи. После ТМПУ спілкуюсь з Анастасією, з Візруком, з Лімуром. Да, з Візрука, Лімура знаю, это вот. Я все знаю. С ким? З Лізою, Таренько. Це моя королева, що знаєш, Лімур постійно з цим Фізруком казали. Я можу сказати, з ким я взагалі не спілкуюсь, коли я ще трапити не можу. О, давай. Моя любов. Ну, я можу сказати, що я перший, другий сезон теж не дуже дивилась, третій я дивилася, але не всі випуски. Мені сподобалось там, де у вас було випробування, на острів там, де ви бігли. Я ненавижу. Ну, це саме улюблене моє випробування з третього сезону. Боже, бідні. Я уявляю, наскільки це жахливо. А у вас було щось подобне, ні? Там, щоб ми бігали. Ну, це не то ні, щоб ми бігали не було, але просто я розумію, наскільки це тяжко. Ну, як би, звини мене, 5 чи 10 кілометрів пройтись по Авалоні. Я от дійсно з кожним іспитанням я сиділа і думала, откуда у вас беруться ці мислі? Прекрасні ви, ці сценаристи. Что за модельное такое, понимаешь ли, испытание пройти 5 километров? Модельное ходьбою. Модельное? На подборах. Да. По Бруківці. Я помню, у меня показ был в каком-то селе, то ли еще где-то. Там реально такая вот речка идет и такой типа как, ну, как набережная. И мы вот это вот шли, пока смот у нас был. Как тебе вкус мивина? Мивина? По смаку как мивина. А вот сама эта жижа, она бананна. Если честно, я сегодня хотела купить какие-то по типу острый тайский какой-то тайскую лапшу и поесть ее. Но, блин, не было. На следующий раз, если такая штука зайдет, можно будет заказать и нормальной еды и потестить. Ну, да. Треба було одну штуку взяти. Мені подруга з Таїланду привезла таку штуку, що нюхаєш, і тебе вштирює. Ну тебе вштирює, ні, ти... Ютуб запрещають наркотики, алкоголь. Це не наркотик, це дозволена штука. Ти просто ніс пробиває. Її можна то ще в візках мазати, і ти просто стаєш свіжішим таким, знаєш. Попіч, так, такою? Ти знаєш, що це таке? Обожжо. Вон цифір розстоїть. Так? Ну, попіч, це ж вважається як наркотик для сексу. А це можна на YouTube говорити? Що делать? Жизнь, вона така штука. Ну, вона ж теж так само говорить. Вони теж нам кісточки проливають. Якщо люди думають, що ти така свята, то значить ти не проливаєш, не перемиваєш кісточки. Навіть не пухаєш, так? Вот, ну вот, типа, це все брехня. Про що можна поговорити? Змініться! Ну дивися, я в дитинстві любила цих кліпузиків. Зараз розумієш, що це було гідно. Боже, это в Лубнах только такой канал был, он какой-то православный был, в общем, там, я не помню, как его зовут, но такой типа плюшевый Робик. Если время проведем, Луга суперкнили! Приступить к выполнению задания! Что это такое у нас? Робик, в общем, и я такая с подружкой гуляю по бордюру, прыгаю. Вижу вдалеке камеры, вижу этого Робика, я вот так вот подругу говорю, Робик, говорю. У вас на Лубнах снималась? Да, шов там по улице что-то говорит. Я такая была счастлива, телепузики, это, конечно, да. Ну вот, ты сам, да, обман твой, того... дитячого розуму, то що тіліпузики дитинці тобі здавалися крутими, і ти сидів реально, я навіть ще наліпки збирала, і бабусі на цьому на печі їх ліпила. Скільки тебе? Мені зараз 19.
мене на пікук не було. А в мене були. Вот, були. Вони в жвачках такі, знаєш, попадались. По 10 копійок жвачки ще були. Помню. Ну, вот. І там сьогодні... А як жвачками, знаєш, щоб стола не брили? Да, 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 да. Все. Вот. І я їх збирала, дуже тащилася, а зараз я виросла. Я коли роки три, ну, тому що два тому назад подивилась через телепузиків і зрозуміла, що діти тупі. Ой, да, деградируют немножко у нас детки. Ну, а зараз шо? Шо, да, Ютуб, понимаешь? Саша Шапик пошел посрал, там водки выпил. Понимаешь, но это считается нормальным. Мне кажется, что, типа, это все больше... Хоть бедный Мартыненко, он столько тринжелей получает за свою вот эту вот... Типа, ну, это хайп, это черный хайп. Ну, и, типа, да, если пиар. Ты хочешь быть известным, ты... Можешь там типа ходить по мусоркам, жрать оттуда недоедки, и ты будешь популярным, все малолетки Украины будут твоими. А, ну типа ради чего? Ну це малолетки, розумієш, якщо ти хочеш, щоб тебе контент твоїх підписників був старший, потрібно знімати щось більш лайтовіше, а не їх. От як ми, да, наприклад. Ну да. Розкажи історію, колись мені бабуся дала 50 гривень і сказала мені сходити в магаз. А я ж Маша, я дуже розсіяна. І сказала сходити в магаз. А я не почула, що купити. А мені почула, що бабушка, от в мене щось, знаєш, так було в слух, що бабушка сказала купити на 50 гривень жувачок по 10 копійок. Що ти думаєш? Я йду в сільський магазин. Дає продавщиці 50 гривень, кажу, дайте мені на всі жвачок. Mm-hmm. І вона мені дає просто, ну, пік пакета жвачок, ну, по 10 копійок, це ж до хрена їх там. Приходжу до бабушки, а я ще йду, знаєш, назад і думаю, зачем бабушки стільки жвачок? Що вона з нею буде робити? Ну, типу, навіщо? Я приходжу, і що ти думаєш, бабушка від бабушки отримує дрину, тому що вона сказала на ці 50 гривень купити на всі гроші морозиво, а не жвачок. Я пішла, вернула, з мене продавщиця поржала. Ну, типа, все окей. Ну, сам факт, що мені чомусь здалося, що бабушка сказала жувачку. Може, так сильно хотіла жувачку. Ой. Що, будемо прощатися? Уже? Ну, ладно, давай. А тебе є щось сказати? Ні, скажи. Мені понравилось. Да? Тогда предлагаю провести ще пару каких-то встреч мунк-банком, пранков. Поесть какой-то нормальной еды, я подготовлюсь, потому что сегодня не очень получилось. Я много, в принципе, больше поговорить. Потому что есть кому обмыслить. Да, Мы с Машей познакомились только когда? Ну, вот так вот лично, на съемке. Вот. Пару дней тому назад. Да. Я прошу поговорити, да. Що, знаєш, я хочу сказати? Якщо людям сподобалось, хай ставлять там типу пальці вверх. Так, мило, обов'язково не забудьте підписатися на аккаунт Маші в Instagram. Ссылка буде здесь снизу. І да, пишіть коментарі, як вам це відео. Да, чи сподобалось такого типу, тим паче з тобою. Напишіть, ще з тобою сумою. Надо Иру Ротер пригласить, потому что она скоро 16 января приезжает в Киев, так что, ребят, я постараюсь выцепить Ирочку Ротер и снять с ней видео. Это смешно. Я надеюсь. И что, всем спасибо и всем пока.